Змагання жбурляння яєць влаштували в німецькому місті Хорхаузен. Це великодня традиція, якій уже понад 80 років. На заваді не стала навіть погода. Щоб перевірити свою вправність і майстерність у киданні крашанок, десятки людей кілька годин чекали своєї черги під дощем. За правилами, кожен учасник битви має право лише на одну спробу, а після удару об землю варене яйце має залишитися цілим.